Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги ми продовжимо рубрику обігових цінних монет. І, зокрема, сьогодні розглянемо 50 копійок 1992 року монета, що має штамп 22BAM. В народі називають її чотирьох'ягодник з малим гербом. Чому така назва, які особливості, про це все ви дізнаєтеся у цьому відео. Обов'язково скажу, скільки коштує даний штамп. Як ви знаєте, монета 50 копійок 1992 року відома по аверсу 4 штампах, по реверсу їх існує 8. Співвідношення аверсу та реверсу і гурта йде утворення штампу, по якому ми орієнтуємося по ціні. Сьогодні хочу вам сказати, яка ж монета по аверсу має назву «Малий герб», чому це саме штамп 2-2, по реверсу чому чотирьох'ягодник і штамп БА. Розпочнемо ми з того, як же визначається саме аверс, ця сторона, що представлена перед вами, штамп другий. Як ми його характеризуємо? Штамп другий характерний тим, що середній зуб тризубця, він закруглений, товстий, листя, вони плоскі і знаходяться в одній площині. Також зображення проти аверсу першого, третього та четвертого, воно зменшеного розміру. Коли ми визначили, що перед нами малий герб, тобто зменшене зображення, ми можемо перейти до визначення підвиду 2-2. Підвид 2-2 характеризується саме таким чином. Ми звертаємо увагу на третє зерно першого колоса, саме в це місце, і ми бачимо, що воно є розімкненим. Також ми дивимося на верхівку правого нижнього листа і бачимо, що вона гладенька і зазубрини в ній немає. Саме ці два основні місця треба звернути увагу. Саме в цьому місці, щоб не було зазубрини, і саме в цьому місці, щоб третє зерно першого колоса, воно було відкрите. Коли ми визначили, що перед нами монета 2-2 по аверсу, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу, як я сказав, будемо визначати уже чотирьох'ягодник, тобто штамп БА. Які він має особливості і які технічні характеристики даної монети. В попередніх відео ми розбирали, чому 50 копійок 1992 року отримав назву чотирьох'ягодник. Перегляньте, там є докладний відеогляд. Але в цьому відео також повторю, як ми визначаємо штамп БА. Ми дивимося на те, що шрифт він рельєфний, ягоди в грунах номер 1 та 5 знаходиться по 5 ягід. Коли ми дивимося на грун номер 3, ми бачимо, що тут знаходиться 4 ягоди. Саме це є основна відмінність, яка відрізняє штамп БА від інших штампів. Також ми бачимо, що груни і ягоди, вони великого розміру. Коли ми охарактеризували з вами штамп БА і в сумі побачили, що перед нами монета малий герб плюс 4-ягодник, штамп 2-2, БА, то нам залишається подивитись лише на гурт монети. Ми бачимо, що гурт має мілку насічку. В одному сегменті знаходиться 16 прорізів. І штамп 2-2 БАМ на даний час коштує від 50 до 70 гривень за один екземпляр. Цю монету обов'язково треба шукати, обов'язково треба відкласти її в колекцію, адже ціни тільки показують ріст. Що ж до іншого штампу, який зустрічається з чотирьох'ягодником, це штамп 2-1 БАМ. Як його відрізняти, покажу вам в наступному відео. Ми дивимось все ж на ті самі міста, але тут є певні особливості по штампові 2-1. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп 2-2 БАМ малий герб плюс чотирьох'ягодник, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати цікаві монети України, зокрема їх різновиди. Тож, всього найкращого!